Це поговоримо про автопарк. І це не програма з 90-х по телевізору, це власність народних обранців. Отже, народні депутати після повномасштабного вторгнення Росії придбали багато люксусових авто на мільйони доларів. Такі результати нового розслідування команди «Бігус Інфо». Приміром, Ігор Молоток із групи «За майбутнє» приїхав до парламенту на авто Toyota Land Cruiser 300 2022 року випуску. Вартість такого позашляховика на ринку від 96 тисяч доларів. Олександр Герега – це група «За майбутнє», і він же співзасновник відомої мережі «Епіцентр». На його підприємство було оформлено 5 автомобілів Mercedes-Benz різних моделей вартістю від 120 до 260 тисяч доларів. Геннадій Вацак – це група «Довіра», почав їздити на Rolls-Royce 23-го року випуску. Ціна такого авто від 700 тисяч доларів. Ну і соратник Вацака Василь Петьовка, це так само група «Довіра», приїхав до парламенту на новому автомобілі Volkswagen Touareg. Його оформили на компанію дружини. Вартість такого позашляховика приблизно 76 тисяч доларів. Ну і крім нього, у компанії з'явилася Шкода Кодіак, два Mercedes-Benz і BMW X5 вартістю від 38 до 220 тисяч доларів. Щоправда, користування цими автомобілями нардеп Петьовка заперечує. Тим часом Руслан Горбенко, це партія «Слуга народу», приїхав до Верховної Ради на кросовері Mercedes-Benz GLS 20-го року випуску. Ціни на такі автомобілі на вторинному ринку стартують від 90 тисяч доларів. Автомобіль оформлений на матір Горбенка. Ну і для неї ж у квітні цьогоріч придбали новий Range Rover Sport, який з салону коштує від 118 тисяч доларів. Сутома Мояна – це платформа «За життя та мир», це колишнє ОПЗЖ. Журналісти зафіксували за кермом Mercedes-Benz S500. Його вартість від 120 тисяч доларів. Правда, за документами авто належить не депутатові, а його родичу. Ось така історія. Як бачите, продовжується ситуація, в якій деякі парламентарі, точніше, матері деяких парламентарів люблять швидкість і велику кількість автомобілів, нічого нового. Ну і в цілому автопарк досить солідний. Як до цього